Пленарна середа у Верховній Раді України. Народні депутати до 14-ї години працюватимуть у сесійній залі. Після цього перейдуть до роботи у комітетах, тимчасових спеціальних і слідчих комісіях. Зокрема, Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування працюватиме над трьома проектами законів щодо проведення всеукраїнського референдуму. А у Комітеті з питань економічного розвитку виступить з доповіддю міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. Він має розповісти народним депутатам про пріоритети економічного розвитку нашої держави. У Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів проведуть засідання круглого столу. Парламентарі та експерти обговорять тему осучаснення законодавчого регулювання трудових відносин. Представники Комітету з питань правоохоронної діяльності проаналізують поправки до законопроекту щодо відповідальності за фальсифікацію лікарських засобів. Документ вже невдовзі розглянуть у сесійній залі у другому читанні. На порядку денному Комітету з питань екологічної політики та природокористування законопроект про затвердження загальнодержавної програми розвитку мінерально-сировинної бази України на період до 2030 року. Запровадити кримінальну відповідальність за неперсональне голосування народних депутатів. 287 парламентарів підтримали відповідний законопроект у першому читанні. Автор ініціативи, перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук, пропонує карати кнопкодавів штрафами. Розмір стягнення становитиме від 51 тисячі гривень до 85. Згідно з Конституцією, голосування на засіданнях парламенту повинно здійснюватися народним депутатом України особисто. Отже, голосування замість своїх колег є злочином. Спростувати або підтвердити факти неперсонального голосування нардепами можна буде завдяки відеофіксації. У разі наявності порушення закону, відеопідтвердження кнопкодавства надсилатимуть до Державного бюро розслідувань. Там мають відкрити кримінальну справу та довести її до суду. Наразі у Верховній Раді 9-го скликання вже зафіксовано 3 випадки неперсонального голосування. У будь-який час та день, 7 днів на тиждень, адвокати зможуть мати доступ до своїх підзахисних у в'язницях та слідчих ізоляторах. Такий проект закону у першому читанні підтримали 332 народних депутати. Документом також не обмежуватиметься тривалість побачень із захисниками. Адміністрація установи буде зобов'язана повідомляти адвоката про зміну місця перебування його клієнта. Всі колеги, які колись були пов'язані з адвокатською діяльністю або з правозахисною діяльністю, на жаль, знають, яка існує практика щодо можливості доступу захисників, адвокатів, правозахисників до своїх клієнтів. В моїй практиці була ситуація, коли до ув'язненої людини адвоката не допускали один рік. І розказували страшні історії про те, що людина відмовляється від зустрічі з захисником, а через рік з'ясувалося, що весь цей рік над цією людиною знущалися. Планета Земля єдина, Україна, Естонія. Яскраві картини художників з Естонії та України представили сьогодні у кулуарах Верховної Ради з метою підтримки та розвитку культурно-соціальних відносин між двома країнами. На виставці представлені роботи естонських художників Володимира Дачу та Наві Трола і української мисткині Анни Чечеріної. Вона у своїх роботах зображає щастя, яке неможливо купити. На більшій половині презентованих картин у яскравих кольорах зображені дружба між дітьми та родини. За словами художниці, найбільше її надихає малеча, адже саме у дітей можливо навчитися щирості та радості. Народні депутати, журналісти та гості парламенту зможуть помилуватися роботами митців до 1 листопада. Своїми роботами хочу дати капельку тепла людям на виставках, да? Капельку любви і от такого чоловічого щастя. І у мене це виходить, слава Богу. Я раніше писала роботи на аукціони для діток. Я дуже багато років займаюся благотворительністю, і ми їх продавали, і на заробітні гроші ми допомагали дітям.